Привіт! Мене звуть Олекса Мельник, ви на каналі спільноти PlayState Ukraine, і сьогодні я хочу з вами поспілкуватися на тему, як Steam Deck повпливає на відеоігрову індустрію. Річ у тім, що нещодавно компанія Valve анонсувала свою портативну консоль – Steam Deck. Технічними характеристиками сипати не буду, зараз можете поставити на паузу і подивитися їх на екрані. Я лише зазначу, що у консолі використовується процесор, адаптований під ігри на мобільній платформі, а також за основу взято Steam OS 3-ї версії. Тобто це Linux, на якому можуть запускатися ігри для Windows. І по суті Steam Deck – це портативний ПК, яких на ринку трохи є. Різні компанії в різний час намагалися зробити ось такий портативний комп'ютер, схожий на Nintendo Switch, адже це практично довершений форм-фактор для портативної ігрової платформи. Але у них виходило не дуже добре. Консолі грілися, вони важкі, вони дорогі, $1000 і більше, а дешеві не надто продуктивні. І от Valve вивалює на ринок, чи анонсує, що буде випускати на ринку консоль, яка коштує, грубо кажучи, у повній комплектації $650-$700, може запускати кілька тисяч ігор із бібліотеки Steam. Не всі. Кілька тисяч недоступні, але більшість будуть доступні. Вона дає високу продуктивність у 60 кадрів майже в усіх іграх, які запускає, і має набагато ємніснішу батарею, аніж Nintendo Switch. З усіх сторін начебто серйозні переваги. Є додаткові елементи керування, вона має і стіки, і курки, і кнопки звичайні, і хрестовину, а також має великі тач-панелі, на яких ви можете навіть трошечки допомагати собі у шутерах, як стверджують представники порталу IGN, які вже погралися із Steam Deck. Але Steam Deck важить майже 700 грамів. Залежно від моделі, це найважча вага – 700 грамів. Nintendo Switch легша, але я не найслабший чоловік, та все ж втомлююся, граючись із Nintendo Switch. Більше години починають боліти біцепси через те, що рука постійно зігнута і ви тримаєте цю вагу. З Steam Deck буде ще важче, а отже вам доведеться грати з перші руки на якусь поверхню, чи підкладаючи подушку, чи якось по-особливому сидячи. Це не робить процес грання таким комфортним, як він реалізований у Nintendo Switch. Але це не проблема. Перевагою Steam Deck є те, що на ній ігри мають низьку вартість. Чи за повну ціну, чи на розпродажах, на ПК у Steam ігри дешевші. Плюс є можливість чимало ігор отримувати безкоштовно. І free-to-play там розвинутий набагато краще, аніж на великих консолях. Здається, що Steam Deck виходить і одразу пропонує своїм користувачам велетенську бібліотеку. Як я вже жартував, ви зможете не гратися в цілу купу ігор, в які ви не гралися на ПК, тепер ще й на новій платформі. Steam Deck не є конкурентом Nintendo Switch, адже цю платформу купують насамперед через ексклюзиви і готові миритися з низькоякісними дешевими матеріалами та поганою збіркою цієї консолі. Steam Deck цю частину аудиторії не переманить. Для PlayStation чи Xbox це також не конкурент, тому що воно не потрібне людям, які граються перед великим екраном вдома в кріслі. Але Steam Deck може подарувати досвід консольного грання затятим пекарям. Адже Steam Deck – це хоч насамперед портативна ігрова платформа, але він може розширюватися у функціоналі до повноцінного ПК. Ви на ньому навіть зможете працювати з офісними програмами. На нього можна буде встановлювати не тільки ігрові програми, а також ви можете на нього встановлювати не тільки Steam. Я нагадую, що Epic Game Store досі безкоштовно роздає чимало ігор, і ваша бібліотека буде поповнюватися щотижня.
тижня. Пекарі, які залишаються вірними ПК-платформі, не знають про такі прекрасні явища консольного грання, як миттєве повернення до гри після вимкнення пристрою. І ось Steam Deck такий досвід пропонуватиме. Також пекарі вперто відмовляються користуватися геймпадами. Я не кажу про всіх пекарів, а вже ж є люди відкриті до всього нового, але є ось такі затяті. Вони можуть спробувати досвід консольного грання у Steam Deck, і це змінить їхнє сприйняття відеоігрової індустрії. Вони зрозуміють, що нема протистояння між платформами, що існують і різні платформи, різні способи грання, різні способи пізнання віртуальних світів. І Steam Deck – це їхнє вікно у широкий загальний світ відеоігор. Мене особисто універсальність Steam Deck трохи лякає. Я, коли вирішив гратися переважно на консолях, то саме від цієї універсальності ПК і втікав. Мені було набагато зручніше, коли ПК залишається пристроєм для роботи, а консолі – це пристрої для грання. Це розмежовує мій простір, це допомагає мені краще психологічно перемикатися після роботи на ігри і після ігор на роботу. Не змішувати два робочі середовища. Втім, у вас може бути окремий ПК для ігор і окремий ПК для роботи, для такого ж досвіду. Також цікавим є те, що на Steam уже вийшло кілька колишніх ексклюзивів Sony PlayStation. А продовження цих ігор буде доступне насамперед ексклюзивно на японській консолі. Отже, люди, які зараз спробують погратися у ці ігри в консольному варіанті на Steam Deck, цілком імовірно, хтось із них захоче купити і Sony PlayStation, і ігри на неї. Оці продовження тих класних, колись ексклюзивних стартових ігор у серії. З прикрого Steam Deck не буде доступна в Україні. Бо ні Steam-машина не була доступна в Україні легально, ні контролери. Треба буде трошечки помахатися. Втім, у нас і Xbox недоступна офіційно, що не заважає продавати її в Україні. І Nintendo Switch не є офіційно присутня у нас на ринку. Тому не думаю, що це якась серйозна завада. Однак, на заваді Steam Deck можуть стати самі видавці ігор. У нас вже була ситуація, коли деякі хмарні сервіси запускали широке грання і пропонували людям через хмари гратися у ігри, які вони вже купили раніше у Steam, а видавці сказали, ну, ви знаєте, ваша оця Google Stadia чи інший сервіс, це нова платформа, на яку ми цю гру не видавали. Тому давайте ви нам будете платити за те, що ви надаєте доступ до наших ігор на своїй новій платформі. І їх не хвилювало те, що насправді йдеться просто про оренду комп'ютера віддаленого для користувача, а не про продаж гри на новій платформі. Людина гру вже купила і користується ліцензійною копією цієї гри просто з віддаленого комп'ютера. А тут у нас дуже схожа ситуація. Бо Steam Deck – це нова платформа, і на цю платформу не випускали ігор ці видавці. І зараз вони можуть цілком легально попросити відшкодування за те, що хтось бере і надає доступ до їхніх прекрасних ігор на новій платформі. А це значить, що може зникнути оця прекрасна перевага дешевизни ігор, і ігри подорожчають для кінцевого споживача. Або, ще гірше, деякі ігри будуть недоступні нам і з вами на Steam Deck через те, що не вдалося врегулювати питання, як же ж розцінювати нову платформу від Valve. Ну а що ви думаєте про Steam Deck, його майбутнє, його значення для відеоігрової індустрії? Поділіться цими думками у коментарях. Ну і підписуйтесь на наш канал, лупіть вподобайку, поширюйте відео. Та ставайте нашими підписниками на Patreon, аби ми могли робити подібні ролики частіше. Для вас балакав Олекса Мельник, ролик монтував Артем Лисайчук. Побачимося, почуємося невзабарі. Па-па!